400-літня історія, велична краса раннього бароко та легендарний орган. Гарнізонний храм святих апостолів Петра і Павла – немов перлина, яку слід звільнити від пороху та руйнування. І зараз тут тривають масштабні реставраційні роботи. Ремонтують фасад та паралельно уже на завершальному етапі – реставрація старовинних фресок. З огляду на те, що храм був зачинений впродовж десятків років, зокрема з 1946 по 2011 рік, а ще зважаючи на те, що в часі війни був пошкоджений дах дуже серйозно, храм протікав, храм зазнав значних руйнувань. Ось і сьогодні, безумовно, потребує невідкладної реставрації для того, щоб цей храм врятувати. Над цим працюють ось уже 7 років, та роботи тривають все ж не такими темпами, як хотілося б, каже священнослужитель. Адже коштів для цього треба чимало. Все рештування має бути ліцензійне, тому що йде міжнародна співпраця, і щомісячно храм оплачує приблизно 150 тисяч гривень за цю оренду. Решта ж грошей – це спільні зусилля парафіян, місцевої влади та польських друзів, каже отець Тарас. На власні очі дивовижної краси фрески львів'яни зможуть побачити уже до кінця цього року. А наразі тут триває кропітка праця реставраторів. Над усім цим працюють кілька десятків молодих реставраторів з України та Польщі. Ці елементи були повністю втрачені, тобто був повністю втрачений авторський тиньк разом з живописом. Ну і відповідно зараз проводиться реконструкція і за основу беруться архівні фотографії. Ось цей ангелик, от картуш, ангелик і от прошок, ось результат. Дівчина разом із колегами уже 4 роки працює над відновленням втрачених елементів склепіння храму. Дослідження показали, що з 1740 року реставрацію фресок таки проводили. Щоправда, аж занадто кардинально перефарбували в інший тон, зовсім не притаманний їхньому автору – Франциску Екштайну. Натомість сучасні технології дозволили повернути автентичні відтінки. Нами були досліджені пігменти, які ми виконував розписи Франциск Екштайн. Отже, ми могли знати і композицію, і знати палітру, якою він користувався. Нами під час реставрації використані ті самі пігменти для тонування. У нас попереду ще запланована реставрація масштабна – це святилище. Ми маємо також на хорах фрески, які потрібно реставрувати на двох ярусах нашого храму. І навіть в планах є те, щоб відреставрувати і орган. Священнослужителі та парафіяни мріють, що усе це їм вдасться. І справжня барокова перлина вдихне на повні груди. Марічка Трабич, Мирослав Пархомик, «Правда. Тут. Львів».